Сьогодні в Києві була президентка Європарламенту Мецола. Її зустрів голова Верховної Ради, там, знаєте, пообнімались, поцілувались, а потім з президентом України зустрілись і прямо, о, вау, вау, боже, яка неочікуваність, прямо під час їхнього виступу пролунала тривога. Це повідомили всі засоби масової інформації, показали, тривога, вони стоять. Я поставив у себе теж на каналі і тільки з одним питанням, і що? Ну, от приїхала жінка з Європейського Союзу, вона не в курсі, що у нас тут є тривоги, що у нас є області, де тривоги там вже кількасот днів не вимикаються. Вона не в курсі, що. Це, знаєте, знову як барин приїхав, і ми такі, о, барин, значить, ну, ребята, ну, не можна так. Ну, приїхала людина, да, під час виступу, да, пролунала тривога. Що тут такого? Що тут такого, з чого потрібно робити новину? Можете пояснити? От напишіть в коментарях, що такого сталося, що потрібно з цього зробити новину і розкидати її по всім ресурсам, щоб що? Що? Ну, почула вона тривогу. Ну. Ви знаєте, я думаю, для самої цієї жінки реакція засобів масової інформації, я думаю, неочікувана. Тобто, ну, така увага до людини стосовно того, що переживає український народ постійно, щодня і щоночі, вона тільки говорить про те, що є одні люди, просто люди, а інші люди якісь виняткові люди. І в Європі це не прийнято. Не прийнято чиновників виділяти якось з-поміж інших людей, тому що вони такі ж самі люди, але найняті з-поміж кращих на управління суспільством. А у нас от якось дивно це. Може, я щось не те говорю. Напишіть мені в коментарях. Ну, теж там напишіть, що Сергій Миколаївич, та ти щось перегинаєш там, нічого такого. Ну, да, тривога, це незвичайно. Знаєте, там рідко тривога буває, рідко європейці приїжджають. Ну, і так рідко попадає там. Не знаю. Ну, і не забувайте підписуватись тут. Телеграм, Ютуб, шапці профілю. Підписуйтесь на різні ресурси, а то ми не знаємо, що завтра в Україні надумають заборонити. Знаєте, Європа Європою, а прикрутить – це давня історія. Знаєте, почалась від Петра Олексійовича і продовжується. Прикрутить. Тільки той газ прикручував, а тут вже і газ прикручуємо, і світло прикручуємо, і ще й ресурси прикручуй. Телеграм, Ютуб, шапці профілю.